Карина Львівна, Карина Львівна, заждіть, будь ласка, ось документи на підпис. Новенька, ти, мабуть, не знаєш, що я підписую документи з 12-ї години. Ну, я... А якщо порушиш регламент ще раз, будеш звільнена. Йди працюй. Охорона! Покличте охорону! Добрий день. Проходьте. У мене справа до вашого керівництва. Вони на місці? Ні. Вони поки не тут, але вони скоро будуть. Можливо, вам поки... Значить, я буду чорну каву без цукру, 20 мл вершків і вершки 10%. Запам'ятала? Ні. Дівчино, зробіть свою роботу. А я не секретарка. Я спеціаліст по роботі з інформацією. І кави нема. Бос якраз по неї пішов, а другий скоро прийде. Ви поки можете спуститися і почекати внизу. А бос пішов по каву, так? Угу. Ну що ж, припустімо. Воробйов, ти що, їздити вмієш? Ні, не навчився. Ти там живий взагалі? Просто мене переповнює відчуття злості. Але скажи мені, чому ти мене покликав? Просто ми ж з тобою ніби працюємо разом, люди іноді вітаються. А не міг дочекатись, поки я зупинюсь, так? Чорт, я сьогодні самокат в кредит взяв. Яке розумне вкладення. Слухай, Андрійко, у мене до тебе питання. Ти можеш навчитися їздити на машині, як нормальний мужик? Між іншим, за статистикою, самокат найбільш безпечний транспортний засіб. Це помітно. Чуєш, Петь, а на це гарантія діє? А що ти довідався про контейнер? В офісі розкажу. Богданова Карина Львівна, президент... Президент корпорації Карина. А, дуже творчо у вас назва. І навіщо вам, Карину Львівну, треба приватні детективи? Одразу з вами домовимося. Слухайте, будь ласка, уважно і не ставте зайвих питань. Я повторювати двічі не люблю. Так, звісно, продовжуйте. Отже так, з мого офісу зникла дуже дорога картина. Оригінал самого Шагала. 10% вершки? Так, звичайно, рівно 20 мл. Так. Будь ласка, продовжуйте. Щоб ви розуміли, ця картина коштує понад 100 тисяч доларів. Та ні. Давайте казати один одному правду в очі. Пробачте, та навіть якщо художник на святі був проданий на аукціоні за 310 тисяч доларів, то ваша картина коштує явно около півмільйона. Так. Не думали, що тут хтось знається на Шагалі. Просто у нас топ-контора. Так. То ви, може, в поліцію тоді підете? Там точно розуміються на Шагалі. Це не точно. А я не можу у поліцію. Мені порекомендували ваше агентство. А чим вам поліція так не вгодила? Розумієте, украв, можливо, хтось із наближених до мене людей. Я б хотіла, щоб розслідування пройшло без галасу. Ми максимально тихі детективи тут, коли що. Та ми взагалі тихушники. До побачення. Заходьте на каву, коли що.
Ну, ти ж розумієш, що це був сарказм. Карина Корпорейшн – це примітив. Мені здається, чи... Тут пахне керосином. Що? Я не чую. Реально тхне горілим. Стоп! Напевно, мені варто здати тест. Я не чую запахів. Давайте на дистанцію. Андрію, добре, який тест? Ну, перестань. Ми просто говоримо, що вона щось мутить. Тебе вкололо те, що вона прийняла тебе за секретарку? Ну, так. Ну, частково вона права. Згідно з нашим штатним розпорядком, ти насправді виконуєш функції з... Тобто? Алісо, я взагалі-то не договорив. Угу. Ти куди? А я каву піду куплю. Я каву купив. А ти гівняно купив. Значить, почекай, у нас є штатний розпорядок? Ну, звичайно. Я ж плачу податки, зарплату нараховую, рахую комуналку. Ага, і заповнюєш, пишеш звіти. Так. Ну, а ти що думав? Я думав, це все комп'ютер рахує. Ну от, все, ми залишилися з тобою вдвох. Так. Може, нарешті розкажеш, що дізнався про бухгалтера Полікарпова? А тобі аж не терпиться, так? Інтерес у тебе виливається. Іди ці... звідси! То, 37, частина друга, ти... Ти не нервуйся. Слово, мені вдалося дещо дізнатися. Власне, наші гроші скоро вирушать в Австралію. І станеться це післязавтра. Післязавтра? Так. А звідки вирушають? Я не знаю. Ну, я думаю, Алісі не складно буде це пробити, тому я навіть не переживаю. Добре. Так. Отже, так. Не панікуємо, все у порядку. Я зараз першим піду. Все Дякую. Буде нормально. Спасибо. Добрий день. Марк Лимовенко, старший менеджер. Добрий день. Марк Лимовенко, старший менеджер. Так, я вже записав. І вам добрий день. Так. Вітаю. То, про що ви хотіли мене спитати? Перш за все хотів спитати, як давно ви чистили вашу систему кондиціювання? Не знаю. Як не знаєте? Скільки я тут працюю, жодного разу. Ясно. Питання номер два. Скільки ви тут працюєте? 3 роки. 3 роки? Мабуть. 7 років. 7 років при мені ніколи не чистили. 7? Я так розумію, бактерії в брудному кондиціонері вас не бентежать. Із безпекою у нас тут усе на найвищому рівні. Система контролю, як у шведському банку. Увійти і вийти можна тільки з електронною перепусткою. Так? А чого мовчиш про систему фіксації відеоспостереження? Ну, вона у нас тільки вчора зламалась. Та ти що? Який збіг? І не говори. Ясно, тоді перевіримо журнал обліку електронних ключів. Я маю знати, хто останній виходив з офісу. Ну, та сама Карина Львівна вийшла. Вона завжди затримується найдовше. Ну, Богданова стверджувала, що коли вона пішла зі свого кабінету, картина ще висіла. А коли вона пішла, ніхто зі співробітників не приходив у офіс. Ну, з цього офісу ніхто. А не з цього офісу? Хто це такий? Це Єгор. Коханець Карини Львівни. О 23:15 спрацювала його картка. Ага, і через 10 хвилин він вийшов. Так. Ти Богданові про це сказав? Ні. Я ще працювати хочу. Ясно. Тобто, вона дала йому власний ключ? Ну, так. Це цікаво. Спасибі. Я наймаю квартиру просто навпроти офісного центру. Поспати люблю, а так до роботи всього 5 хвилин пішки. Ви щось бачили? З вами все нормально? Продовжуйте. Мої вікна якраз виходять на двері офісного центру. І вночі я чула, як звідти від'їжджав мотоцикл. Тільки чули. Не дивились так. Та ні, він так гучно ревів, що я навіть до вікна підійшла подивитись. І бачила, як він від'їздив. І це все? Ну, я не знаю, наскільки це важливо.
Здається, у водія на спині був тубус. Це важливо. У вас горло не подразнене? Та ні. У мене подразнене. Ні, це неможливо. Єгор не міг. Я розумію ваші емоції, але Єгор наш єдиний підозрюваний, усі докази вказують на нього. Я ж вам простими словами говорю. Єгор не міг. А звідки така впевненість? Вночі він був зі мною. О 10-й вечора ми вже лягли у ліжко. Пробачте. Маленьке уточнення. Лягли просто спати чи... Просто якщо не спати, то скільки в середньому тривається ваше не спати? Що? Як це стосується справи? Яка б це не була абсурдна ситуація, це дуже важливе питання, якщо ми хочемо впевнитися в алібі Єгора. Ну, 25 хвилин, 30... А якось навіть 6 годин. Це безумство. А як у вас після цього зі сном? Там кошмари не мучають, безсоння? Ніколи. Після хорошого сексу... А цього разу був хороший секс? Так. Словом, сплю я міцно. Все, врахуємо, я запам'ятав. Ні, ну Богданова максимально дивна. Сама звернулася до нас, тому що знає, що вкрав хтось зі своїх, а тепер відмовляється вірити, що це її коханець. Ну, якось максимально нелогічно. Чому таке? А я одразу вам казала, що ця Богданова якась мутна. Це що за костюмчик? Це? А, ну ви ж самі говорили, що за штатним розпорядком я секретарка. Іншого костюмчика не було. Це хороший костюм, так і ходи. Так? Так. Дякую, бос. Це я тут, бос! Дай на здоров'я. Ти обробила інформацію, яку я тобі скинув? Іди сюди. Я маю на увазі все, що можна знайти на Єгора Горбатенка, а його адресу – це коханець Богдана. А як можна доручати такі важливі завдання секретарці? Я краще каву зроблю. Так, бос? Я сказав, я тут, бос. Ну... Ясно, пробач. Що? Що? Я не розчула. Ти вуха затули. Пробач, що назвав тебе секретаркою. Угу. Насправді ти не секретарка. Хоча для податкової ти секретарка, ну, ти дуже важлива частина нашої команди. Так, я б сказав дуже цінно. Ти що, все чув? Угу. Ну, ти бовдур. Ну, якщо так... Так. А, офіційно ніде не працює. Прописаний за адресою батьків у Волчанську. Є номер і марка його мотоцикла. І адреса майстерні. Ну, це вже щось. І, до речі, судячи з пелингу його мобільного, Єгор зараз у майстерні. І сидить уже там не менше як годину. Їдьмо! Їдьмо. А я з вами. Ні. Ти так куди? Ти замерзнеш. Ти що? Значить, я все-таки секретарка. Тебе люди на вулиці можуть не зрозуміти. Це ж... І в тебе дуже важливе завдання, потрібно проробити точний час і місце відправки корабля з вантажем Полікарпова в Австралію. Та так, так. Ну, нехай. А уніформу фіксуємо. Угу. Дуже. Чудово. Це його майстерня. Ага. Ой, господи, який красень. Та, дякую, несподівано. Та я про байк. А, так. Чорний. Ну, сподіваюсь, підійдуть. А це на що тобі? Ну, а як ми замок відімкнемо? Та, це минуло вже, поглянь, в мене дещо є. Оп, а? Ранкова? Ні, вечірня. Потримай, це експеримент мій, потримай. Відкоркую. Ні, давай, краще я сам. Опа.
І це мій експеримент роз'їдає будь-який метал за лічені секунди. Ти чого? Обережніше! Потрапить на руки кістки ще швидше. Ти чого? Це завжди з тобою було? Так, глянь, як переливається. І коли ти з самоката впав? Так. І коли ти зі мною в моїй машині їхав? Так, і в офісі теж. Ти чокнутий! Не труси, обережно. І хоча кого я питаю, забери це швидко. Міг би подякувати мені взагалі. Тобто, зараз побачиш, як це працює. А, тут відчинено. Уф, який експеримент провалився. Згоден. Карина Львівна? Ні, це не я. З вами все добре? Ні. Петя, ну, його вбили. Кулею в серце прям. А от і картина. Все. Справу закрито. Слухай, ну я рішуче не розумію, чому Богданова не заплатила нам наш гонорар смачного. Ну, технічно ми знайшли спасибі картину, правильно? Погодься, важко виписувати чек, коли твої руки сковані кайданками за спиною. Це щось незрозуміло. Ну, ви знаєте, якої я про це думки. Але я можу підняти вам настрій. Куди ще вище? Ну, можна вище. Я знайшла адресу доків, де стоїть корабель з вантажем Полікарпова. Ой, слухай, настрій піднімається. Mm-hmm. Ну що, їдьмо, заберемо гроші, а? Mm? Так, Лена. На що у відділок? Слухай, чому така терміновість? Все, через 10 хвилин буду. А ти куди? А як же? До вечора суботи він нікуди не дінеться. А так, ти вдягнися, а ти скажи Алісі до побачення і їдьмо. А почекай, я хотів поговорити. Все, вставай, їдьмо. Що ж, моя кар'єра секретарки закінчена. Так, до скорої зустрічі. До скорої зустрічі, хлопчики. Воронцов, іди сюди. Скажи чесно, ти з нею спав? Так. А з ким? Тільки не роби з мене дурепу, з Богдановою. Дорога моя, Люба, колишня дружина. Мені, звичайно, приємно, що ти так високо оцінюєш мою сексуальність і харизму. Якщо вважаєш, що жінка, яка зі мною вранці познайомилася, о 6-й вже в моєму ліжку опинилась, але ні, не спав. Ну, поки. Що значить поки? Що значить поки? Я взагалі не розумію, чому тоді вона замість адвоката тебе вимагає, а? Леночко, та тому що люди мені довіряють на відміну від тебе. А ти за сліпими ревнощами взагалі нічого не бачиш. Я тебе ревную. Тебе чутно. Було б кого ревнувати. Іди. Мене підставили. І? І? Ну, можливо, у вас є якісь ідеї, варіанти, взагалі, хто міг так чинити? Розмова пішла не за планом, нехай. Ви знаєте, хтось дуже заморочився. По-перше, його вбили з вашого пістолета. По-друге, він вмер незадовго до того, як ви прийшли. До речі, нащо ви взагалі туди поїхали? Через ваші підозри. Я подзвонила Єгору, він не брав трубку. Я поїхала до нього, щоб уточнити, щоб поговорити з ним. Упевнитися, що він не крав. Та ви що? Та в результаті картину ми знайшли в гаражі у вашого коханця? Це вже не важливо. Зараз важливо знайти того, хто вбив. І ваш обов'язок – помогти. Перед тим, як я піду виконувати обов'язок, переконайте мене, що застрелили не ви. Я б ніколи не вбила Єгора. Навіть якби він і виявився злодієм. Так, а чому? Тому що Єгор – батько мого малюка. А у вас є спільний малюк? Я на третьому місяці. А,
Ви вагітні? Так, і я не хочу, щоб мій малюк народився у тюрмі. Будь ласка, допоможіть мені. Добрий день. А чому без мене проводиться допит? Нічого не кажіть. А ви хто такий? А ви хто такий? Детектив Воронцов. А, спасибі вам, детектив Воронцов. Будь ласка. А я Дмитро Олександрович Єльченко. Адвокат підозрюваний. Гарного дня. Будь ласка, гарного дня. Так. Так, Толіку, я тобі казав, що ця робота тебе до добра не доведе. А тут... Андрюха! Я через тебе збився. Ти в навушнику, все. Я просто думав, все, братик сказився. Братик сказився. А так? Братик хоче навчитися танцювати вальс. А, це все через... Так, це все через Марго. Все через неї. Ага. Я просто пам'ятаю, скільки сліз вилито, коли мама хотіла віддати тебе на балет. Так, мама плакала. Мама дуже плакала. Ну, чудово. Ти в курсі так, що це парний танець? Я в курсі, що це парний танець. Але з ким мені тренуватися? У мене он, всі партнери дохлі. А, так. Може, ти? Ні, навіть не дивись на мене, я точно не буду твоїм партнером. Брат, так? Так, ну, так. Брат? Взагалі-то ти мій старший брат. Ти обіцяв батькам опікати мене, все. А чого ти прийшов? Так, мене цікавить Ростин Єгора Горбатенка. Дуже цікавить? Дуже цікавить Ростин. Що? Ти ведеш, так? Я веду. Добре, я твоя дама. Що цікавить даму? Вашу даму цікавить щось незвичайне. Гурманка. Так, я така. Дама-гурман. Так, так. Незвичайне. Ну що, в крові так. Єгора знайдено снадійним. Причому така кінська доза. Сам чи його змусили його випити? Це ясно. Є конкретне розуміння, коли снадійне потрапило в організм? Є. Конкретно. Обережненько. Ні. Обережненько. Бити лежачого. Вибачте. Так. Десь між 20-ю і 22-ю вчорашнього дня. Тобто, виходить, вчорашню ніч він мав спати як убитий, і відповідно картину він украсти не міг, правильно? Можливо. Ну, супер, спасибі, Толю. І ще. І ще один поворотик треба. Андрюха, живий? Так. Знаєш, тобі ще треба попрацювати. Я так і знав. Отже, народ, давайте думати логічно. Як повідомив свідок, картину вкрав байкер. Єгор у нас байкер, раз. Та картину вкрасти він не міг, це два. І її знайшли у нього в гаражі, це три. У мене два варіанти. Значить, або Єгор навів на картину когось зі старих дружків, або його хотіли підставити. Я за другий варіант. І якщо Богданову нам підозрювати невигідно, то нам слід перевірити її старі зв'язки. Там, напевно, щось особисте. А ти, до речі, можеш пробити, в який клуб вона ходить? Вже. Клан «Ведмеді Півночі». А ще вони дуже часто чаляться в барі «Койот». Повсюди тварини. Ведмеді, койоти. Вони мене переслідують. Так, інша річ орнітарію. Здорово, батя. Привіт. У мене до тебе кілька запитань. Чуєш, лягавий? Я? А не звалив би ти звідси, а? Я не лягавий. Якби я був лягавий, я б зразу звалив. Хлопці, я приватний детектив Воронцов. У мене просто два питання, і я звідси. Ну? Ви знаєте Єгора Горбатенка? Уперше чуємо. А, точно, вибачте. Я зараз покажу. Ось. Та це ж Ромео. А, це таке Ромео, так? Добре, тоді в мене останнє запитання. Хто з вас, спітнілих скунсів, убив Ромео? Ти що сказав?
Алло, поліція! Відправте патрульну машину в бар Койот! Ні, краще три машини! Зараз же! Зараз! Так все-таки хто з вас? Ти ще живий? Ну і кабани. Я останнє питаю. Хто вбив Ромео і підставив Богданову? Та пішов ти. А? Ну, ясно. Всім стояти! Руки за голову! А не треба сміятися, це моя колишня. Вона мене зараз відпустить, а я повернуся і тобі обличчя обгризу. Втямив? Привіт, моя Люба. Руки. Нічого собі. Наручники його. Та я повернуся. А ти чого так боляче? Хто перший вдарив? Ну, ви чули питання. Кириле, вийде з машини. Не зрозумів? У тебе вушка болять. Тихо. Ну, кажуть, вийди краще з машини. Вийди, будь ласка, з машини і сходи у морг, дізнайся про останню справу. В морг шуруй. Це наказ лейтенанта. Ясно. Ну що, Воронцову, я тебе поздоровляю. Спасибі. З чим? Ну як? Ти ж завжди хотів двох дівчат. Та й зараз хочу. А ти до чого ведеш? Дуру, тільки з мене не клей. Богданова вагітна, це ж від тебе. Лен, ти зі своїми ревнощами збожеволіла геть. Я? Я тобі сказав, познайомився з нею сьогодні вранці, а вона на третьому місяці. Ой, тільки не треба мені голову забивати своїми датами. Третій місяць? Ну. Ну, хай. А спідниця така за уставом? Добре сидимо. Ну що, майор Воронцова, у в'язницю мене посадиш за піку в барі? Я поговорила з байкерами, вони готові не висувати обвинувачення, якщо ти оплатиш збитки. Майор Воронцова, веди мене в тюрму. Я бідося і не маю грошей. Воронцов, ну чому я зовсім не здивована? Оце от абсолютно в твоєму стилі все. Знімеш кайданки? Вічно, ти от ніколи з тобою. Ти що, попасти не можеш? От як цей замок допомогти? Впасти, дурний. Не треба мені допомагати, я сама можу. Гарно, я все сама можу. Що? Ти що? Так, Воронцов, якщо ти так поводитимось, я тебе посаджу. Ти що робиш? Ти що? Ти що? Що ти робиш? Лінчик, це було прямо як до весілля. Це було неправильно. Ми розлучилися, і кожен із нас має жити своїм життям. Та ми і живемо кожен своїм життям, просто вони іноді перетинаються. Воронцов, я все сказала. Ай, нехай. У мене тільки одне питання. Кайданки знімеш, чи мені їх собі залишити?
Народ, коротше, я облажався. А вже ж не облажався! А знаєш чому? Тому що ти прямолінійний, шори надів, і більше варіантів ти не бачиш, і твоє лібідо. Я впевнений, що воно там заміжне. Все сказав? Я все сказав. Чудово. І після того, як я облажався, тобі випала прекрасна можливість піти до байкерів і все повторити їм в обличчя. Це мені випала можливість. А у мене все готово. Ну як? Подобається собі? Клас! Нове амплуа. Що я? Це крутий байкер Врубел із сусідньої країни. Але його не існує, то так, формально це ти. Ні, народ, ні. Ні, ви що, ви серйозно? Нащо? Ви синхронно півгаєте? Ні. Я із самокатом не впорався, ви мені мотоцикл всунете, витиснете, ні. Витиснете на мене. Чуєш, то це ти? Найкращий байкер Молдови. Так. Ти що, там єдиний? Так. Я бачу недовіру у твоїх очах, так? Та я на байку стільки кілометрів намотав, що ти стільки цифр не знаєш, втямив? Чуєш? Чую. Та я всі цифри знаю, ясно? Так. І скільки нулів в октальоні, а ну? Сам придумав. Що, посипався хлопець, так? Ні? Не віриш? Перевір в інтернеті, не? Шукай. До речі, правильна відповідь 27. Нічого собі, чувак. Це ж скільки ти грошей на бензин обив. Я чеки не колекціоную. Якщо такий крутий, значить пройдеш нашу посвяту. Ну і що далі? Прокотися з кимось із наших. Та дарма нашу гручку палити, хлопаки. Ну ви що, ну типу... Що, сиш? Чого боюся? Не боюся я. А чого морозися, а? Так а що це за гендерні загони взагалі? Так. Ви будете, значить, удвох кататися, а от ми? Нудитись, стояти, типу. Стояти, дивитись? Ну, почекайте. Та легко. Так? Тоді... Все, що? Подвоє на кожному байку. Так. Дуже кермо сильно держить. Та я бачу, як вона держить. Не відволікайся. То що, лади чи жим-жим? Та, дурне питання. Ну все, чудово, погнали. Давай. Тільки ми за кермом з тобою. Тямо. Та без проблем. Піде? Полетить, все, готуйтесь їхати. Чуєш, Заю? Що за атака? Ну, жим, ну, жми міцно дуже. Андрюха, так. Заспокойся. Зараз поганяємо, зараз буде все круто. Так? У мене є план. Давай. Добре. Чі-чі-чі, руки на кермо. Так, просто так, газуй. Так, все на кермі. Можна трохи сюди ще трошки? Так, дякую. Андрію, головне не панікуй. Зазвичай після такої праці бояться дивні речі! Газ, тримай, я думав, він на бензині! Газ! Все, я тримаю газ! Все! Все, кричати! Вороб'єм! Так! Не кричи! Добре! Ти відволікаєш мене! Я тебе не чую! Відволікаєш мене! Аліса! Що? Якщо ми розіб'ємося, нехай на моїй могилі напишуть, що я був великим детективом! Андрію! Якщо ми розіб'ємося, то ми розіб'ємося вдвох! Ми не можемо розбитися! Я знаю! Просто дихай! Аліса! Я атеїст! Що? У мене є ідея, Кльовіша! Обганяю! Швидше! Праворуч! Праворуч! Правий бік! Правий! Все! Спокійно, не насіпайся, так мене закиде! Ну, будь ласка! Потерпи, Андрійку! Потерпи! Вперед! Вони пропустили поворот. Thank you.
Все, дякую. Все. Ми виграли, так? Так, так, так! Я зараз виб'ю тобі на плече. Андрію? Все, ходімо. Все, ходи, ходи. Так, такому як ти не соромно й програти. Тримай 5. Але дуже був, тобто, приємно. Спасибі. Слухай, ти коли кермо кинув, я зрозумів, на кого ви мені схожі. Так, і на кого ж я? На Ромео з його жінкою. У Ромео була жінка? Будь ласка. То не було ніякого штампу в паспорті. Так. Але була реальна. Байкерська. Ну, так, так. А це назавжди. Та, ну, це ясно. Знаєш, як звали? Як? Джульєта. Так, ні, то зрозуміло, що ніби їх двигун зв'язує. Двигун, він же ж ніби основний. Чуш, а, ну, що сталося з Ромео і Джульєтою? Убили Ромео. Як? Отак, убили. А хто? Знав би, закопав. А Джульєта там, ну, що? Та її не видно 2 роки. Вона вийшла з банди. До цього вбивства. А у вас є фотка цієї Джульєти? Ну, раптом. Так, так, чи навмисно там носите? Фотку не ношу. Та показати можу. Так, так, так. Слухай, Аліса, я її знаю. Ну, разом двигун перебирали там кільце, циліндри чистили. Здрастуйте. Здрастуйте. Ми ось вас шукаємо. А що сталося? Нічого, просто поговорити. Я ж вам уже все розказала. Ну, не зовсім. Наприклад, те, що ви були байкерською дружиною Ігора Горбатенка на прізвисько Ромео. І за сумісництвом коханця вашої начальниці. Цей маленький нюанс ви просто забули, так, Джульєта? Ну, можливо. Ми з Єгором розійшлися давно, і в обох нас нове життя. Так, і працюєте в одній фірмі, все гарно у вас. Ми не працюємо в одній фірмі. Фактично, ви працюєте в одній фірмі. Ми не працюємо в одній фірмі. Я працюю головою. Так. А Єгор зробив свою кар'єру іншим місцем. А, це вас горить ревнощі. А, і нічого не йокало, коли бачили Єгора з іншою жінкою? Ні, ми розійшлися за обопільною згодою, тож нічого не йокало. Між нами нічого не лишилось. Просто так не буває. Після розлучення лишається пристрасть. Ну, повірте мені. Так, повірте йому. Ну, у кого як. Між нами пристрасті не лишилося. Добре, тобто ви стверджуєте, що Єгора били не ви і не хотіли підставити його нову любов? Що? Звичайно, ні. Слухайте, мені щиро шкода через смерть Єгора. Та сказати мені вам більше нічого. Вибачте. Не вірю я в її щирість. Отже, Інга єдина підозрювана, тому що у неї є мотив. Саме вона ніби бачила, як Єгор поцупив картину. От так, так. Але у нас на неї абсолютно нічого, і мотив – це не доказ. Для поліції так точно. Та бреше все ця Джульєта. І таких збігів обставин не буває. А я бачу, в тебе є план. Так. Тільки вам спочатку треба відвідати ще раз байкерів. О, так! Давай, давай, швидко. Інго, бонжур. А, це ви? Що треба? Я хочу, щоб ви пішли в поліцію і самі в усьому зізналися. Я вже говорила, я нікого не вбивала. Нема в чому зізнаватися. Дивно, та у мене є флешка, і на ній записи з камери спостереження з майстерні Єгора. І там видно, як саме ви вбили свого Ромео. Тому з тебе за неї 20 тисяч. Це блеф. Нема ніякого запису. Я давав тобі шанс. Ти за нього не вхопилася. Тому я поїду в поліцію.
Ой, та їдь куди хочеш. Ні, я поїду до Богданової. Воно як мінімум дасть за неї 10 тисяч. Смішно. Їдьте швидко, бо вони її вб'ють і нам ніколи не... Все, Аліса, поїхали! Аліса! Мене! Аліса, я все, я чекаю тут! Блить, посаджувати так, наганяй кров, вставай! Вставай, наганяй кров, давай, мене це! Давай, давай, Петя, давай! Наганяй кров! Я не можу! Що? Стійте! Стійте, не чіпайте її! Вона вбила нашого брата. Ви її самі нам здали. А тепер хочете, щоб ми її відпустили? Її покарають за це. Вона напише щиросердне і сяде в тюрму. Правда, Інго? Так. Сяде? А потім за 10 років вийде? А Ромео зогниє в могилі, так? Ні, Чіксо, так не піде. Значить, якщо ви її зараз вб'єте, то за вбивство Ромео сяде невинна. А нам що до якоїсь бізнесвумен? Чи ти хочеш, щоб ми вбивцю ради неї відпустили? Та не ради неї! Ради малюка Ромео! Ви ж не хочете, щоб він ріс у тюрмі! Який малюк? Ви підставили Єгора з картиною, убили його, щоб потім звинуватити Богданову, правильно? Інго, дайте мені можливість вам помогти. Ти хоч розумієш, що тобі світить, а? Поможи мені знайти хоч одну обставину, що пом'якшує вину. Ми з Єгором влаштувалися на фірму Богданової. Хотіли витягти з неї трохи грошей і зникнути разом. Ну, тобто, фактично, ви познайомили свого милого цивільного чоловіка з жінкою. Байкерського. Це інше. Це ж назавжди. А він взяв і полюбив це стерву. Ну, а коли стало відомо, що Богданова вагітна, ви розлютилися, трохи не збожеволіли і втямили, що більше Єгор уже не ваш. Так? Так. Тоді я вирішила. Не дістанешся ти нікому. Щиросердне зізнання – це вже краще. З моїх слів записано правильно? Підписуйте. Так, народ, що тут у вас? Чек від Богданової? Так. Не думав, що ця пафосна бізнес-леді так дешево цінує свою свободу. Навіть на ремонт бару не вистачить. Та стерва вона просто. Та чого паритись про такий мізерок? Зараз відвідаємо корабель Полікарпова і забудемо про гроші зовсім. Назавжди. Чудова ідея. То давайте зробимо це просто зараз. Так. А я не зрозумів, чого ти уніформу зняла? Ну, по-перше, ти сам сказав, а по-друге, кар'єра секретарки вже закінчена. Так. Так. Ну, тоді поїдеш з нами. Дякую, звісно, за визнання, але у мене зараз зустріч з іншим чоловіком. Ой, але тобі про це знати було не обов'язково. Ну, на що тоді сказала? Просто так. Раз, два. Раз, два. А тепер права ніжка на мене так. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. А тепер закружляв мене. Раз. Чудово. І човник. Човник, а. Право. Чого, так, це він. Чого, ну, майже ні, так. І тепер... Ось. Глянь, скільки грошей, а? Це що? Наркота? Ні, чому ти впевнений, що це наркотики? Ну, так зазвичай перевозять пральний порошок чи сод.
Ні, почекай, де гроші? Де? Так, секундочку, ось він. Це що? Хотів би я помилятись, мені здається, ми відплили. На кораблі? Ну, так. Петю, чого? Це буде найбільш весела поїздка в Австралію.